Вітаю! Мене звати Айдер Мождабаєв, і сьогодні ми продовжуємо цикл програм спільний з Центром прав людини «Зміна». Поговоримо про те, що нам треба робити задля збереження і популяризації кримськотатарської мови, культури, традицій, історії тощо. Наприклад, на жаль, кримська мова зараз за класифікацією ЮНЕСКО знаходиться під загрозою знищення. Багато про цю проблему знає і розкаже нам старша викладачка кримськотатарської мови і літератури Києво-Могилянської академії Айше Арнаут. Якщо ми скажемо, що нам потрібно зосередити свою увагу тільки на тому, що нам потрібно викладання кримськотатарської мови в закладах середньої освіти, це буде неправильно, цього недостатньо. Якщо ми скажемо, що нам потрібно збільшити видавництво якихось підручників або якихось перекладених романів, текстів популярних, так? Для того, щоб маси видавати і вони читали кримськотатарською, це також дуже складно уявити сьогодні. Да? Тому я вважаю, що потрібно консолідовано об'єднатися фахівцям в усіх напрямках діяльності у підтримки кримськотатарської мови, і її популяризації, і її дослідження, розробки і використання вже багато розроблених методик викладання кримськотатарської мови, зосередити свою увагу на садочках, на дітках дошкільного віку. І, звичайно ж, ми взагалі в першу чергу завжди кажемо, що це має бути у родині, що в родині має лунати рідна мова. Сьогодні у нас не так багато родин, які приділяють цьому значення, увагу, не так багато людей, які змогли зберегти і вивчити з дитинства цю мову, так? Які чули її з дитинства і розуміють її добре, відчувають її добре. І ми сьогодні спостерігаємо, знаєте, більше такі штучні засоби, але вони дуже потрібні все одно, навіть якщо вони штучні, коли ми навчаємо вже дорослих людей, які десь осознали, зрозуміли, що не можна не знати рідну мову, що вони себе відчувають частиною цього народу, вони відчувають себе кримськими татарами. І, звичайно, що ми дуже часто чуємо такі слова, як «якщо немає мови, то немає народу». Ми бачили і бачимо, поряд з українським народом живемо, і як важливо, щоб зберегти народ, її ідентичність, культуру. Дуже важливо користуватися мовою. Мова має жити, мова має розвиватися не в такому сенсі, як змінюватися і модернізуватися, а розвиватися в сенсі її популяризації, то має бути більш поширеною. Я вже прожила такий етап, коли формувався телеканал АТР, коли формувався Радіо Майдан. І коли я була свідком того, як на факультети кримськотатарської філології набиралися великі групи студентів, які були зацікавлені вивчанням мови, мріяли про якусь кар'єру журналіста, який може розмовляти кримськотатарською мовою, так, які хочуть якусь свою кар'єру будувати, так, і це був такий, знаєте, це було дуже модно знати кримськотатарську мову. Цей період, він продовжився до 2014 року. Потім ми побачили, ми всі побачили, що відбулось, так, і як на сьогодні вже які результати ми бачимо, що в цих групах
студентів вже не так багато, як було колись, що мова не є сьогодні такою, скажімо, модною, скажімо, да, такою цікавою, бо якісь інші виклики стали перед народом, вони для того, щоб якось існувати в таких умовах, в яких вони опинилися, вони більше, можливо, приділяють увагу якимось іншим напрямкам культурного розвитку, так? Але з мовою трішечки, скажімо, стало складніше, а може і набагато складніше. Ось, щоб вона розвивалася і що потрібно зробити, я не знаю на сьогодні вже, в принципі, в цих умовах, в яких я працюю, мені інколи просто здається, що я викладаю мову, просто мову, якою ніхто не користується сьогодні. Так? Я можу сказати, що фахівці, які не припиняють працювати в напрямку кримськотатарської філології, її літератури, її мови, вони сьогодні роблять дуже велику важливу справу, бо я бачу, як мої вчителі працюють, так, мої наставники, як в них не згасає цей вогник надії, і як вони максимально намагаються встигнути зробити щось, поки в них є така можливість фізична, да, і можливість і ситуативна. Тому я думаю, що потрібна якась ще, крім роботи фахівців-філологів, потрібна ще інша якась робота. І я думаю, що вона дуже важлива і дуже потрібна для того, щоб популяризувати цю мову. В нас працювали театри кримськотатарської мови, ми ходили на ці вистави, коли ми були студентами. У нас дуже цілодобово працював канал АТР. У нас не вимикали радіо Майдан, він завжди в нас був поряд, ми його могли чути, ми чули сучасну мову, якісь жарти, якісь цікаві обговорення якихось новин і тенденцій. І все це було кримськотатарською мовою. І все одно це дуже було відчувалося те, що ця мова, яка лунає, якою багато чого цікавого розповідають, сучасного, і вона більше входила в наш побут. Але в тих умовах, в яких працюю я, можу сказати, що дуже приємно, що цікавляться українська мова, молодь кримськотатарською мовою. Тобто українська молодь звернула увагу на кримськотатарську мову, на кримськотатарський народ, зацікавилась нею, обирає її для вивчання, хоче стати фахівцями або перекладачами кримськотатарської мови. І це позитивно для мене сьогодні такий результат, з яким я на сьогодні дуже пишаюсь, бо кожен з нас, фахівців, які працювали з початком окупації Криму, переходу університетів на материкову частину України, з відкриттям спеціалізації в українських вузах, так, і з відкриттям вибіркових дисциплін в українських вузах, це надало можливість якось відштовхнутися від того досвіду, який ми маємо, який ми накопичували в Криму. Ми його, звичайно, модернізували, ми багато чого навчилися в нових умовах, але ми побачили на сьогодні якийсь результат. У нас є випускники університетів, да, які мають спеціальність кримськотатарська мова, так, і там і англійська мова, і такі інші з різних університетів, з двох ми знаємо, що випускаються. І тому сьогодні в нас є така надія на те, що все ж таки
те, що відбувається на материковій частині України, зможе стати таким допоміжним засобом або якимось фундаментом, підґрунтям для того, щоб зробити новий ривок в розвитку і популяризації, і поширення мови вже на території нашої окупованої території, да, півострову Криму. Я в культурному напрямку можу тільки порадити більше працювати в тому людям, які взялись за цю справу і йдуть, і роблять все можливе для того, щоб втілити свої поставлені завдання, цілі, мрії, та? І для того, щоб в міжнародному також суспільстві, да, на міжнародних майданчиках більше впізнавали кримськотатарський народ, знали щось про її культуру, історію, мову. Кожна людина, я думаю, розуміє, що не потрібно зупинятися, потрібно далі працювати і максимально встигнути більше, бо в нас не так багато часу виділяється на нашу активну діяльність в нашому житті. Тому наскільки сьогодні можливо, потрібно більше робити, максимально викладатися і встигнути зробити все заплановане. Кримські татари, які вимушені були залишити свій дім в окупації, зараз розвивають і популяризують свою культуру в різних областях і містах материкової України, наприклад, у Львові, де працює відома кримськотатарська акторка кіно і театру Зейнеп Ягяєва. Ми тут являємося амбасадорами кримськотатарської культури. Нас вже впізнають за ці 1,5 роки, які ми знаходимося у Львові, нас вже впізнають. Ну, ясно, Джеміля впізнають більше, але зараз в нас такий проєкт, де ми працюємо вдвох. І нам виділяє органний зал, а також музей Соломії Крушельницькій. Це дуже така комфортна середа. Ну, це для нас важливо, да? Саме найважливіше, що сцена для нас місце, де ми можемо показати свою культуру. Тому маємо виступи ще в інших закладах, можна сказати, і в університетах бувають лекції, де ми можемо показати нашу музику і літературу. Ну, як сказати, приходиться знайомити людей для того, щоб було якесь відлуння, правильно? Нам запропонували тут, крім сцени органного залу, ми мали виступ ще і в Палаці Потоцьких. Це теж такий майданчик хороший був. І основне є зацікавленість, і від цього дуже, дуже легко. Да? І ми так ще не звертались з якимись там проханнями. В мене було прохання для того, щоб допомогли саме з майданчиком для того, щоб я могла працювати з кримськотатарськими дітьми, якщо будуть українськими. Але поки що шукають, поки нема місця. І то для мене, я маю на увазі танці, да, преподавати танці і викладати танці, і знайомити наших дітей і дітей українських, не тільки дітей. До мене приходили на танці і дорослі, знайомити
тутешню публіку з нашої культури. Ну, я думаю, буде такий час. У нас тут во Львові є приміщення, де знаходився релігійний центр і культурний центр. Ну, культурний центр так, як міг, так і працював. Зараз релігійники відійшли в інше місце, тобто їм подарували місцеві мечеть, і простір на Саксаганського залишився, і його зараз проплачують, і це наша кримсько-татарська община, да? І нам пропонували це місце, але це орендоване таке приміщення, тому воно тимчасове. А хотілося б щось вже таке, щоб якщо робити культурний центр у Львові, то це повинно бути більш таке місце, куди можна привезти там, буде ж зацікавленість, бо то ми знаємо і іностранців, і гостей Львову з різних куточків України, да? І тому потрібно якесь таке конкретне місце, да? Хороший якийсь зал, хороше приміщення, щоб там були зали і місце, де можна зустрічати гостей і проводити невеликі такі концерти. Українська нація теж, українська культура теж постраждала дуже-дуже. Ми десь даже схожі. Наш стан десь даже схожий. Українська культура, маючи державу, да, Україну, але за державність вона теж боролася. А хто, як не Львів, приймає участь в цій боротьбі. Да? Я бачу, які виставки тут проходять, да? Відкрився ЗАК Галері, там дуже такий красивий простір. Ну, ми вчимось і будемо все це брати до уваги, і коли повернемо Крим, будемо вже знати, як все це будувати, як все це організовувати. Історія Криму, історія його корінного народу – це, мабуть, те, що найбільше постраждало через російську окупацію. Тривалу окупацію, яка в тому числі ставила на меті змінення свідомості, викривлення історичних наративів. Все це на користь Росії, на користь окупації Криму і України. Це дуже глибока тема, і вона стосується не лише минулого, і навіть не лише сьогодення, а й майбутнього. Мабуть, один із тих, хто найкраще знає про все це, історик, відомий кримський український історик Андрій Іванець. Важко переоцінити значення таких національних медіа і таких культурних продуктів, як хайтарма, у збереженні національної пам'яті кримських татар, оскільки ми розуміємо, що десятиліттями просто стиралися всі згадки про корінний народ в Криму, фальсифікувалася його історія, клеїлися чорні ярлики, створювався такий чорний міф про народ-зрадник. І все це дуже суттєво впливало на пересічних людей, які піддавалися російській, а потім радянській пропаганді, і потім і пропаганді тих сил, які сповідували шовіністичні або такі комуністичні ідеї, да, там, наприклад, компартії, поки вони не були заборонені в Україні. І тому поява от таких інструментів, які доносили і до кримсько-татарського народу, і до українського суспільства, до світу інформацію про минуле кримських татар, про їх сьогодення, вона є надзвичайно важливою. Наприклад, коли в 2013 році з'явився фільм «Хайтарма», який розповідає про двічі героя Радянського Союзу, Амітхана Султана, до речі, це єдиний кримчанин, який став двічі героєм
під час Другої світової війни, двічі Героєм Радянського Союзу, то Росія намагалася заблокувати участь тих колег Амідхана Султана, льотчиків, випробувачів, які приїхали із Росії на прем'єру цього фільму. Дуже це прямо включилося консульство російське, щоб ці ветерани, льотчики не прийшли на цей показ. От навіть на такому рівні було намагання заблокувати цю інформацію. Чому це важливо? Це очевидно, бо фільм, він в доступному, образному такому сенсі подає історичні реалії, і це дуже допомагає достукатись до пересічного глядача, до того, хто не буде читати довгі історичні книжки, а хоче просто зрозуміти те, що відбувалося. Так само Майдан ФМ – це сучасне радіо, яке з одного боку дозволяє самим кримським татарам, молодим, зокрема, кримським татарам, отримати інформацію і про культуру, і про минуле свого народу, і про сучасність, візії майбутнього. Воно допомагає і культурній стійкості, і мовній стійкості. І це стосується от інших національних медіа. Праці істориків про реальне минуле Криму – це база, від якої вже буде відштовхуватися і відштовхується і медіа, і поп-культура. Тому, попри те, що такі академічні історичні праці, вони рідко стають надбанням таких широких мас населення, більше користується популярністю науково-популярна література, де спрощений дещо підхід, але об'єктивний намагаються історики подати. Тим не менше, без цього елементу неможливо повноцінно формувати сучасне суспільство, модерну націю, українську політичну націю, кримсько-татарську етнонацію. На момент повернення кримських татар, масового повернення кримських татар в Крим, кінець 80-х років, початок 90-х років, в Криму не просто не знали реальну історію кримських татар, а був сформований чорний негативний міф. І коли люди поверталися до власної історичної батьківщини з місць вигнання, то вони стикалися з нерозумінням і у частини людей з агресією, оскільки радянська пропаганда представляла кримських татар як зрадників для того, щоб приховати свій злочин геноциду, який був вчинений в 1944 році, коли тотально з власної батьківщини був виселений цілий народ, і потім його десятиліттями утримували у місцях висилки, не дозволяючи повернутися на свою історичну батьківщину. Ми пам'ятаємо, що понад 10 народів було виселено за часи Сталіна з їх історичних батьківщин в СРСР, і лише кільком не дозволяли повертатися після 57 року, і, на жаль, кримсько-татарський народ опинився саме в числі найбільш постраждалих від радянської геноцидної політики народів. І, відповідно, сформовані десятиліттями негативні міфи, вони мали псевдоісторичне пояснення, і тому робота істориків, які показали просто реальні механізми злочину комуністичного режиму, пізніше показали, як відбувалося період війни революції, Кримсько-татарська революція, як виникали органи національного самоврядування в 17-му, в 19-му роках, як існувало Кримське ханство, яка була доля кримських татар після анексії, першої анексії Криму в 1783 році. Це все були складові, які давали можливість людям, які прагнули дізнатися про реальність, той потрібний матеріал,
і які допомагали оздоровляти, власне, і суспільні відносини в Криму. Сьогодні ми знову бачимо, скільки шовіністичних матеріалів просто розповсюджуються в Криму, шовіністичних міфів, які відроджуються і сталінські, і імперські. І тому діяльність істориків, які об'єктивно прагнуть показати історію корінного народу, історію Криму загалом, вона і сьогодні є дуже і дуже актуальна. Тим більше, що Росія, коли розпочала агресію в 2014 році, вона порушила буквально сотні двосторонніх угод з Україною, міжнародних угод, підірвала міжнародний правопорядок, який формувався після Другої світової війни. І для того, щоб прикрити цей колосальний злочин, вона використовувала квазі-історичне обґрунтування. Росія намагалася подати свої злочинні дії, як нібито повернення ісконно руських земель і захист російськомовних. І от знання історії, воно дає імунітет проти російської пропаганди. І популяризація історії сьогодні важлива, історії Криму, важлива в контексті якраз роз'яснення, зокрема, західній аудиторії взагалі світовій, того, що реально відбувається в Криму, і це є вже протидія розповсюдженню Росією міфів, які вона сьогодні дуже активно намагається нав'язати світу. Я хочу нагадати, що вже після окупації Криму Росією були ухвалені дуже важливі рішення органів влади України. Наприклад, в 2015 році Верховна Рада ухвалила документ, яким визнала депортацію кримськотатарського народу в 1944 році, утримання його в місцях висилки геноцидом. В 2021 році був ухвалений закон України, який закріпив в українському праві саме поняття корінного народу. Воно згадувалось в Конституції, цей закон його розтлумачив і закріпив права за корінними народами. І визначено, що корінними народами в Україні є кримські татари, караїми і кримчаки, тобто народи, які сформувалися на території Криму. Кілька країн закордонних визнали депортацію геноцидом. Все це стало можливим завдяки якраз діяльності Меджлісу кримськотатарського народу і засобів масової інформації. Їх активна позиція, вона стимулювала політичні сили в Україні реагувати більш активно на ситуацію в Криму, на ситуацію з дискримінацією кримських татар, на перетворення Криму на територію страху. Такий імідж створила Росія Криму, на жаль, своїми злочинними діями проти громадян України. І якраз АТР, інші кримські засоби масової інформації, релоковані на материк, вони дуже активно демонстрували, що в Криму відбуваються незаконні обшуки, судилища, людей позбавляють свободи, привертали увагу до політв'язнів і в'язнів сумління, яких російські окупанти переслідують, позбавляють свободи, і іноді люди втрачають життя через дії окупантів. Ми знаємо, що представники органів національного самоврядування кримських татар, вони привертають постійно увагу до ситуації в Криму, в тому числі дипломатичні інституції, державні інституції інших країн, міжнародні організації. І все це частина, важлива частина
інформаційного спротиву агресії і окупації. Друзі, це все на сьогодні в нашому циклі програм спільно із Центром прав людини «Зміна». Надіюся, що вам було цікаво дізнатися про те, що відбувається з історією і культурою кримських татар сьогодні під час тимчасової окупації Криму, яка безумовно закінчиться і Крим повернеться в Україну. Дякую вам за те, що ви дивитеся телеканал АТR і підтримуєте нас у нашій роботі.